Миколаївська школярка отримала листа від королеви Великої Британії. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! Миколаївська школярка отримала листа від королеви Великої Британії Єлизавети II. 11-річна Юлія Зюкіна привітала монархиню з днем народження та отримала від неї відповідь з подякою. Юлія навчається у загальноосвітній школі номер 17 у 6 класі. Листа дівчинка підготувала з нагоди дня народження королеви у квітні. Відповідь отримала у червні 2019 року. Лист Єлизавети II Юлія тримала у секреті. Однокласники та вчителі донедавна про це не знали. Вважає лист королеви сімейною реліквією. Не хотілося, щоб всі про це знали, знали про це тільки сім'я більш. А потім вже, коли моя вчителька показала листа іншим дітям, то вже вони впізнали. А спочатку не хотілося більш говорити, тому що хотілося сказати спочатку близьким, а потім вже однокласникам і друзям. У листі дівчинка розповіла королеві про себе та свою родину. Запросила до України та розповіла про мрію відвідати Англію. Я в ній ще не була, але коли виросту, хочу вже побувати. І дуже хочу туди поїхати. Мені цікаво там все, тому може я в своєму листі королева, коли вона може буде подорожувати по світу, то вона може приїхати до нас в Україну. Цікавість Англії у дівчинки від дідуся. Саме 58-річний Ігор Толокнов розповідав онуці цікаві факти про країну Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Тому сам запропонував привітати королеву з днем народження. Знаєте, я безумний дідусь. Ви знаєте, я шалений дідусь. Це моя єдина онука, тому ставлюся до неї дуже трепетно. Ми її вчимо тільки одному – думати. У нас є така традиція. Я їй часто розповідаю про різні місця, і в тому числі про Англію. Я колись був у Лондоні, ділився враженнями. Крім того, ми зібрали невелику добірку в рамочках, зробили колажі Англії, монети. І я їй розповідав про Англію, про ці монети, що за кожною монетою історія, що написано, чому пишеться королева Регіна. Коли отримали листа, сумнівів не мали. Він оригінальний. Підпись вона не ставить. Підпис вона не ставить. Це дуже рідко на якомусь знімку або листі. Тобто вони прочитали, вона схвалила і фрейліна пише. Інше все в оригіналі. Сам штамп Royal Mail, королівська пошта, ніяких марок там. Екслібрис королева друга Регіна і так далі. Реєстрація. Майбутньому дівчинка мріє відвідати Англію, побачити Букінгемський палац, Бігбен, Стоунхендж та особисто поспілкуватися з королевою Єлизаветою II. Світлана Кльосова, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Передостання команда турнірної таблиці проти новачка Суперліги. 5 березня муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» гратиме проти «Прометея» з Кам'янського. У турнірній таблиці «Корабели» перебувають на 8-й позиції. У 24 матчах миколаївці здобули 6 перемог. Спортивний клуб «Прометей» має 16 перемог у 23 матчах і посідає друге місце. Цього сезону команди зустрічалися тричі. У першому колі Суперліги 9 листопада на паркеті спорткомплексу «Прометей» сильнішими були господарі – 115-86. Тоді найрезультативнішим гравцем матчу став американський баскетболіст «Прометей» Ренді Калпепер, який здобув 30 очок та зробив 12 результативних передач. 30 листопада команди зустрілися вдруге в рамках Суперліги. Тоді миколаївці поступилися у себе вдома – 73-92. А найрезультативнішими гравцями матчу стали баскетболіст Миколаєва Квентін Петерсон – 22 очки та 7 результативних передач, і гравець «Прометея» Майкл Майерс – 19 очок та 7 підбирань, володіння м'ячем після невдалого китка з гри або зі штрафного. 19 січня команди зустрілися втретє. Тоді миколаївці поступилися – 90-77. А найрезультативнішими гравцями матчу стали баскетболіст Миколаєва Квентін Петерсон – 28 очок та 8 результативних передач і баскетболіст «Прометея» Деон Едвін – 21 очко та 7 підбирань, володінням м'ячем після невдалого китка з гри або зі штрафного. Матч Миколаєва та «Прометея» відбудеться 5 березня в миколаївському спорткомплексі «Надія». Старт зустрічі о 19:00. На цьому наш ранковий блок новин завершено. Зустрінемось о 13:30. А я передаю слово у нашу ранкову студію Олені Клепі. До зустрічі в ефірі.